Близько трьох десятків активістів з різних громадських та ветеранських організацій зібралися під стінами Одеської міської станції швидкої допомоги. Ці люди звинувачують керівництво даного медзакладу у передачі даних про померлих одній з одеських похоронних фірм. Умирає десь чоловік, родственники дзвонять, у нас умер. Вони должны сообщить, они сообщают об этом скорой помощи, чтобы скорая помощь приехала констатировать смерть, полиция и так далее. Ну, а диспетчера скорой помощи во главе под патронатом господина с подачи господина Чеглатонева, они оповещают об этом похоронный дом. За словами активіста, диспетчери швидкої допомоги передають похоронному дому прізвище померлого, його адресу проживання та номери телефонів родичів. За такою інформацією фірма з ритуальних послуг платить відсоток. Активісти кажуть, що були навіть випадки, коли про смерть близької людини її родичам повідомляли безпосередньо агенти з похоронного дому. В таку ситуацію потрапила сусідка однієї з учасниць акції протесту. Ей никто не сообщил из больницы, а в обед ей уже позвонили из похоронного бюро, уже сказали, что вот мы, сколько это стоит, конечно, бешеные деньги. Она была в шоке, потому что, значит, больница ей не сообщила. Она была не готова вообще. Завідувач оперативним відділом станції швидкої допомоги Василь Чеглатонів, якого активісти підозрюють у злитті інформації ритуальникам, відкидає усі звинувачення. Мовляв, із жодними ритуальними фірмами він ніколи не співпрацював. Щоб це довести, неодноразово і сам звертався до правоохоронних органів. Ми самі приглашали працівників ОВД міста, працівників ОВД області, звертались в прокуратуру. Ви ж прийдуть, пустять. І я вас приглашаю. Лично приходите, я вам обов'язую. Ну, посидіть у нас. Учасники акції, які зібралися біля стін міської станції швидкої допомоги, у свою чергу вимагають звільнення головного лікаря та завідувача оперативним відділом. На їхню думку, передаючи персональну інформацію про померлих, медики порушують закон про персональні дані людини, а це тягне за собою відповідальність згідно з Кримінальним кодексом України. Крім цього, активісти вимагають, щоб в диспетчерській цієї медустанови були встановлені камери відеоспостереження. Це в майбутньому дозволить запобігти можливим махінаціям. Сергій Козачинський, Роман Прийомихов, «Факти».